Я вам дуже дякую, бо я ці слова зараз візьму. Приїду туди до наших і скажу, всі, хто тут був, всі сказали, все зробимо, тільки щоб Україну нам зберегли. Ми самі, не політики, не дядя Вася, як говорить, не хтось, а Господь Бог і ми. І будемо молитися дуже щиро і дуже чисто, тому що тільки ми молитвою, вірою в Бога. Бог із Україною, я це знаю. Я знаю, що так як ми чисто молимо, такої немає більше і мені. Василько, зіграй мені. Зараз буду.